Будинок за адресою проспект Соборний, 192, є пам'яткою архітектури та містобудування. Є у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України та охороняється законодавством. На початку тижня тут пофарбували фасад першого поверху будівлі у білий колір. За словами начальника інспекції з благоустрою Запорізької міської ради Віталія Лисенка, дозвільних документів на це, погоджених із органами архітектури та містобудування, у власників та орендарів приміщень немає. Сьогодні був здійснений повторний виїзд за цим об'єктом по проспекту Соборному 192. Це була комплексна перевірка, яку проводив департамент архітектури містобудування міської ради разом з представниками обласної державної адміністрації, це управління архітектури містобудування обласної державної адміністрації, і з залученням фахівців з відділу по охороні культурної спадщини. За результатами перевірки був виданий припис власнику даних приміщень на першому поверсі. І згідно цього припису були встановлені певні проміжок часу, за який власник зобов'язується добровільно повернути колір даного фасаду до первісного історичного вигляду. В разі, якщо власником не буде виконані дані роботи добровільно, будуть вже вживатися інші дії адміністративного характеру, накладатися знов штрафні стягнення. За його словами, у Запоріжжі є архітектурний код міста, котрий регламентує зовнішній вигляд основних будинків, центральних вулиць і всіх пам'яток архітектури та містобудування, що є у державному реєстрі. Віталій Лисенко каже, на орендарі складено адміністративний протокол за статтею 152 – порушення державних норм, стандартів і правил благоустрою. Наразі це перефарбували орендарі приміщення, які планують відкрити магазин в цій частині. Проте вони не знали з їх слів про те, що треба було погоджувати даний колір. І після проведеної роботи вони повністю згодні зі своїм правопорушенням. Вони підписали протокол про адміністративну відповідальність, це від 340 до 1700 гривень. І повністю погодились про те, що вони вже ж повернуть історичний колір цієї будівлі. І також увага прикута наша була не тільки до орендаря, який здійснив перефарбування ці останні 3-4 дні, а повністю до першого поверху цієї будівлі, бо там є ще два магазини, там є оптика та магазин сантехніки, які також фарбовані у білий колір. І так само досягнуто домовленості, що повністю вся частина цієї будинку буде вирішена в єдиному архітектурному стилі, і повністю колір цього фасаду буде узгоджений з органами архітектури містобудування. Нищення, руйнування чи псування пам'яток історії або культури. За такою статтею Кримінального кодексу України у поліції відкрили провадження стосовно цього випадку. 9 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що не встановлена особа без отримання дозвільної документації незаконно пошкодила об'єкт культурної спадщини, а саме будинок по проспекту Соборному, шляхом фарбування фасаду першого поверху цього будинку. За цим фактом Вознесенівським відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 298 Кримінального кодексу України за фактом умисного пошкодження пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення. Наразі триває досудове розслідування. Будинок за адресою проспект Соборний, 192, належить до історичного ареалу «Соціалістичне місто». Всі втручання у зовнішній вигляд таких об'єктів мають узгоджуватись із відповідними структурами, управліннями, центрами, відділеннями з охорони культурної спадщини в регіонах. Скажімо, фактично умовно не можна змінювати зовнішній вигляд. Якщо ми не говоримо про поточний ремонт, який має усунути якусь велику проблему для мешканців. І те, все це має відбуватися після підготовки відповідної документації з експертним висновком відповідних фахівців, щоб це не було самовільно. Я вважаю, це проблема всього міста, особливо проспекту. Я вважаю, це проблема міста загалом, особливо проспекту, тому що є не лише ця біла пляма. Подивіться навпроти, подивіться на сусідній будинок. Архітектура міста має бути під контролем, і це має бути якась єдина думка, єдине рішення, яким має бути колір, які матеріали використовувати. Тобто цим треба займатися. Я вважаю, починати з проспекту. Напевно, біла пляма має бути стимулом того, що цією роботою треба займатися серйозно та регулярно, тому що будь-який будинок на проспекті можна взяти. Жодної єдиної думки немає. Крім того, я вважаю, це стосується не лише магазинів, а й балконів. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.